На уроці фізкультури учні Мізківської школи цікаво завжди. Їх вчитель фізичного виховання Андрій Козир постійно організовує цікаві забіги, змагання та спортивні ігри. А віднедавна своїм викладачам школярі почали пишатися ще більше. Розповідають, він організував марафон добра, щоб допомогти дитячій лікарні. До такої благородної справи вирішили долучитись і самі. Класний керівник нам на вихівній годині розповів, що є марафон добра, і Андрій Андрійович, наш фізрук, він біг марафон, і ми долучилися до нього. Ми намалювали плакат, підтримали його, зняли відео, виклали в соцмережі. Ми зібрали кошти всією школою. Це гарна справа – допомогти іншим. Майже тиждень у дорозі, позаду понад 250 кілометрів шляху. Та головне – мета благодійного забігу досягнута. Андрій Козир розповідає, ціллю марафону добра було зібрати 100 тисяч гривень для завершення ремонту інфекційного відділення Закарпатської обласної дитячої лікарні. Коли була сформована команда, ми зробили відео цього проєкту, запустили його в соціальні мережі. Ціль була зібрати 100 тисяч гривень. Ми зібрали цю суму, хочу сказати. Дуже дякую всім закарпатцям, які долучилися до даного проєкту. Велика вдячність команді. Це люди по маршруту, там з Рахова, з Тячева, з Хуста, з Іршави, з Виноградова, Мукачева, Ужгород. Всі люди, які долучилися. І хочу сказати, що будь-який внесок – це внесок. Неважливо, чи то є 1 гривня, чи 10, чи 100, чи то просто репост. Забіг стартував ще 16 листопада з міста Рахів і вже 22-го завершився у місті Ужгород. Я любитель бігу, але хотілося якось цим бігом допомогти і об'єднати громадян. Тому така мені прийшла ідея в голову, що треба пробігти якби весь регіон, наш з одного куточку в інший, з Рахова до Ужгорода, поділити то на етапи. Приблизно кожного дня майже марафонська дистанція, і під час цього щось зібрати, чи для когось зібрати. Долучилися до акції більше сотні людей з різних куточків Закарпаття, в тому числі і діти. Кожен пробіг свою дистанцію. Людина могла долучитися будь-як. Вона, бувало таке, наприклад, там я біг в одному селі з Рахівського району, то діти йшли якраз з школи, то питали, чи можна з вами пробігти, то бігли зі мною. Я там підлаштувався під них, пробігли зі мною там 100 метрів. Були люди, наприклад, там, які бігли зі мною, там, вони подзвонили, сказали, от я біжу з тобою, там, як п'ятий етап, наприклад, із Кам'янського до Мукачева, там, хтось біг, по одному, там, хтось біг з Мукачева, там, з Ракошина в Ужгород. Андрій Козир сподівається, його акція надихне і інших долучатись до благородних справ та вести здоровий спосіб життя.